Вітаю вас на каналі Астрологія. Дорогі друзі, сьогодні розмова про продовження теми повного місяця у Діві. Та на кого більше вплине повня? Наступний повний місяць буде разом із місячним затемненням після настання астрологічного нового року. Повний місяць у Діві – ніби підготовка до нового року, враховуючи, що знак Діва – це про порядок, чистоту, турботу, дрібні деталі, рутинну роботу, то це чудовий момент для підготовки до місячного затемнення. Очистити все, що заважає, що не потрібно, що відпрацювало свої програми. А також наступний рік, починаючи з 20 березня 24 року до 20 березня 25 року, пройде під керівництвом Сонця. А це особиста реалізація, впевненість у собі, творчий початок, професійне зростання та розвиток, самореалізація. Тобто настане рік, коли ми зможемо проявити свої найкращі якості, показати себе світові, повністю розкрити свої таланти та здібності. Головне бути таким, як сонце, віддаючим і яскраво світити. Тому дуже важливо в цей період підбити підсумки, попрацювати над негативними особистими якостями, звільнитися від обмежуючих переконань, мислеформ, навести лад у документах, телефонах, комп'ютерах, попрацювати з емоціями, очистити простір навколо себе для входження чистих нових енергій. Варто задуматися, якими ви хочете бути наступного року, які свої якості хочете представити людям та як хочете реалізувати їх. Сонце в карті людини відповідає за одне з призначень. Тому подумайте, наскільки буде важливим наступний рік. Залишитеся на колишньому рівні або вийдете на наступний рівень розвитку. Час після повного місяця дає можливість очищення, оцінки своїх справжніх можливостей та наміток на майбутні цілі, напрямок руху. Знак Діва – земний знак, а це про заземлення, реалії життя, реальний погляд на життя. Зараз потрібно реально подивитися на своє життя, оцінити його і оцінити майбутні можливості, які ви зможете втілити в життя. На кого більше вплине повня у Діві? Повний місяць відбудеться у 6-му градусі Діви. Тому, звичайно ж, насамперед його відчують діви першої декади знака. Цей повний місяць вказує на поворотний момент або в особистому, або в професіональному житті. Енергії повні звернуть увагу на особисті бажання, імідж, зовнішність, внутрішні потреби. Оновіть свій зовнішній образ, займіться фізичною формою. Зовнішні зміни відіб'ються на інших сферах вашого життя. Допоможуть встановити якісніші стосунки і в особистому плані, і в партнерських відносинах. Дослухайтеся до голосу своєї інтуїції. Почніть продумувати новий проєкт, який ви розпочнете після 21 березня. Для риб особливу увагу важливо приділити питанням відносин з партнерами. Відносини в цей період будуть змінюватися, виходити на новий рівень, а також стосунки можуть приходити до завершення, але завершуються ті відносини, які віджили себе. Соціальна активність допоможе отримати відповіді на питання. Напруга, зміни, непередбачені обставини, які змусять діяти, бути гнучкими, дипломатичними, відбудуться у близнюків та стрільців першої декади знака. Цим знакам слід бути уважними. Тому важливо не поспішати, а звертати увагу на дрібниці, деталі, зайнятися рутинною працею, проаналізувати минулий досвід. І краще робити це у письмовій формі. Заземлення допоможе звільнитися від негативних енергій. Близнюків торкнуться теми сім'ї, затишку, близьких людей, питання нерухомості, коріння, питання роду та батьків, традицій роду. Теми переїзду, зміни у складі сім'ї. Це період роботи над покращенням відносин у сім'ї. Для стрільців настане чудовий час для просування кар'єрними сходами, підготовки нових проєктів, які будуть запущені після 21 березня.
сприятливий час для зміни роботи, отримання нової посади. Будьте рішучі та наполегливі, але напруження, яке можливе, це енергії, які дають вам сили для вирішення питань. Тільці та козероги першої декади вам найбільше пощастить. Події ззовні дадуть вам щасливий шанс, удачу, допомогу, особливо в соціальному житті. Тільцям рекомендується приділити увагу самореалізації, творчим проєктам, хобі, активізується романтична сфера. Питання пов'язані з дітьми. Приділяйте більше часу дітям, допомагайте приймати їм важливі рішення. Виявляйте щирі почуття, показуйте коханим свою любов. Влаштуйте свято, романтичну вечерю. Це зміцнить стосунки. Козерогам цей повний місяць дає можливості для здобуття вищої освіти, розвитку філософської системи, духовності, можливості у юридичних справах, удачу в пошуку наставника або виявити свої якості вчителя. Розширюйте свій світогляд, побачте перспективи розвитку. Овнам бажано переглянути роботу, робочі процеси, звички, спосіб життя, розпорядок дня. А також зверніть увагу та вживайте профілактичні заходи. Пройдіть обстеження, перегляньте раціон харчування, режим дня, відмовтеся від шкідливих звичок. Це допоможе оздоровленню та зціленню. Створюйте позитивну обстановку на роботі та вдома, збалансуйте роботу та відпочинок, підтримуйте організм у ресурсному стані. У раків період інтелектуальної активності, процесів навчання, можна записатися на курси. Період також пов'язаний з транспортом. Можливо, активуються питання купівлі-продажу транспорту, поїздок, подорожей. А також це період спілкування з близькими родичами, братами, сестрами, сусідами. Розширюйте свої контакти, розбудовуйте взаємозв'язки. Для левів повний місяць у Діві прагне зосередитися на фінансах, особистих ресурсах та запасі своїх сил, перегляді фінансових планів, бюджету. Проаналізуйте джерела доходу, баланс між заробітками та витратами. Це допоможе побачити вам чітку картину для того, щоб контролювати свої фінанси. Для терезів настає час відпустити минулі проблеми, пробачити себе та інших, знайти мир і гармонію у душі, звільнитися від боргів, побути на самоті, поговорити зі своєю душею, зрозуміти її потреби. Період пов'язаний з підсвідомістю, таємними знаннями та таємними справами. Можуть відкритися якісь секрети. Період духовного розвитку, відвідування духовних місць, молитв, медитацій, благодійності. Це наповнить вашу душу. Скорпіонам важливо приділити увагу друзям, групам однодумців. Ці сфери життя будуть актуальними, а також справи, пов'язані з інтернетом, соцмережами, колективною творчістю. Корисно почистити контакти в соціальних мережах, позбутися непотрібних груп та підготуватися до створення нових інтернет-проєктів. Водоліям належить обмін ресурсами з іншими людьми, зміни у фінансових надходженнях інших людей. Питання спадщини, страхування, податків, ризиків, банківської сфери, інвестицій. Можливо, захочеться зайнятися енергетичними практиками, йогою, цигун, бойовими мистецтвами. Передивіться питання кредитів та любих ризиків, які є у вашому житті. Ставте нравлики, вподобайки. Підписуйтесь на канал, щоб стежити за наступними відео. Пишіть коментарі. Дякую, що ви сьогодні завітали на канал «Астрологія». До нових зустрічей!